А у Львові знову падає сніг. Навіть не знаю, дивно то вже чи ні. Сніг падає. Такий пухнастий, гарний, як відчуття таке, як коли наступає зима і перший сніг починає падати, і ти такий ура! Перший сніг падає. Треба витягувати санки, йти з малими кататися. От, а зараз вже так. Ну, але то таке, в принципі, то ще нормальне явище. Я пам'ятаю, колись прямо на Пасху. Ми йшли на Пасху і теж сніг падав. Не пам'ятаю, який то був рік, правда. А було таке. Впав, зразу розтав майже. Знову сонечко виглянуло. Ну, так якось. Якось так. Зима продовжується.